Слов'янський міський відділ надійшла інформація про незаконні поховання на місцевих кладбищах Слов'янська та Слов'янського району. Так, працівниками міського відділу були проведені розкопувальні роботи на кладовищах міста Слов'янська та міста Миколаївка. Незаконні поховання відбувались під час бойових дій в результаті проведення антитерористичної операції на території Слов'янщини. Могили невідомих загиблих є на трьох кладовищах Слов'янська – Північному, Смольному та розташованому по вулиці Урицького, а також на кладовищі у місті Миколаївка. Розкопками цих поховань правоохоронці почали займатися з 5 серпня поточного року. Ці планові заходи були проведені для з'ясування причин смерті загиблих, які були незаконно поховані за невідомих обставин. Усього було викопано 44 тіла, 29 із яких ідентифіковано, 15 залишаються невпізнаними. Серед них знаходилися як жінки, так і чоловіки різного віку. У трупів було вилучено біологічний матеріал, який направлено на геномолекулярну експертизу для встановлення особистості та причин смерті. При первинному огляді трупів було встановлено, що люди загинули внаслідок вогнепальних, вибухових та осколкових поранень. На теперішній час призначена експертиза на встановлення точної причини смерті загиблих. Та в деяких випадках це не є можливим. Причини смерті деяких загиблих надалось можливим встановити через гнилісні зміни. Переважній більшості незаконні поховання були окремими, за винятком того, що було знайдено у місті Миколаївка. В окремих могилах також знаходились особисті речі загиблих. Варто відзначити, що при одному з загиблих знаходились документи, які посвідчують його особистість, а у місті Миколаївка в одній могилі було знайдено 3 тіла. 2 чоловіка та 1 жінка. Встановлено, що чоловік жінкою є підружжям. За даними фактами, були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою правовою кваліфікацією – умисне вбивство. Слідство триває. За даним фактом, були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 – умисне вбивство. Слідство триває щодо встановлення осіб, причетних до даного злочину. Слов'янський міський відділ продовжує розкопки незаконних поховань. На сьогоднішній день залишилося ще близько 10 незаконних поховань.